Афганці разом із своїми родинами, у тому числі з дітьми, прийшли сьогодні до посольства Російської Федерації у Києві. Гасла вже традиційні – не допустити війни та закликати до єдності країни. Мітингувальників гучними сигналами підтримували і водії. Чи почули їх у посольстві? Далі у сюжеті. Афганці проти війни! Афганці проти війни! 10 ранку. Навпроти російської амбасади з 150 мітингувальників. Сьогодні вони вийшли на мирну акцію, утім попереджають, якщо знадобиться, ветерани Афганістану і навіть їхні дружини готові взятися і за зброю. У місті Києві налічується понад 12,5 тисяч ветеранів афганської війни. Не дай Бог, що стане, у нас достатньо сил, мужності і фаху військового, щоб нашу землю захистити. Я, як мама троїх дітей, двоїх внуків, я гордо буду захищати свою країну. Я медработник, воєнно-обов'язана, хоча і на пенсії, але я ніколи не здамся. Я вмію стріляти, але я стріляти не буду. Ні по ком, не дай Бог стріляти. Я хочу, щоб був мир. Ближче до обіду акція стає масовішою. До воїнів-інтернаціоналістів та їхніх родин приєднуються активісти з Майдану. Вони з прапорами та гучномовцями. Заклики до російських чиновників ідентичні – вивести війська з Криму. Путін має бути зупинений. Росія має бути зупинена. Вони повинні відійти на свою територію. Жодного сантиметру української землі. Ця невелика група людей також називає себе афганцями. Без плакатів і прапорів вони прийшли під стіни російської амбасади відстоювати власну думку. Вони не тут стоять. Нужно к американському посольству подойти і сказати, не власті, а наші діла. От давайте туди, пускай вони підійдуть, і я підійду всі вместе, і ми з вами там теж поговоримо. Без бійок і загальних докорів. Сьогоднішній мітинг під російським посольством вийшов мирним, хоч і гучним. Машини, що проїжджали повз, підтримували протестувальників сигналами. Утім, у дипломатичній установі закликів афганців так і не почули. Свого посла Росія відкликала ще наприкінці лютого, а наразі перервала будь-які політичні стосунки з Україною.